Друзі, всім привіт! Пропоную вам сьогодні приготувати дуже класну закуску з грибочків. Її також можна використовувати як заготовку для салатів, зберігати на зиму. Тож починаємо. Нам знадобляться чисті вимиті баночки і кришечки, вода, олія, оцет я змішала, тростинний цукор можна взяти звичайний, сіль, ось такі спеції і, звичайно, самі грибочки. Починаємо з приготування розсолу. Вода, олія, оцет виливаємо в каструльку. Пропорції я вкажу в коментарях. Столова ложка цукру. Сіль, чайна ложечка. Перець духмяний 4 штучки. 2 лаврових листочка. Коріандр. Та перемішавши, доводимо все до кипіння. Поки маринад закипає, нарізаємо грибочки. Не дуже тоненько, міліметрів по 5. Маринад закипів, цукор розчинився, додаємо грибочки. Перемішуємо і від закипання чекаємо 7 хвилин. Поки грибочки киплять, нарізаємо чесник скибочками, а цибульку кільцями. За бажанням можна ще взяти перчик чилі. Цибульку розкладаємо по баночках. Я взяла маленькі, 300 грамові, але можна взяти і великі. Зверху кладемо чесночок. І за бажанням перчик. 7 хвилин пройшло, виключаємо вогонь і засипаємо грибочки разом з маринадом. Розклавши по баночкам, грибочки заливаємо залишившимся маринадом доверху. Якщо ви хочете залишати їх на зиму, то я рекомендую простерилізувати від закипання 5 хвилин під накритою кришечкою. А якщо хочете куштувати одразу, то можете пропустити цей етап. Після того, як вони вичахнуть, поставити в холодильник. Стерилізували, щільно закрили кришечку. І тепер найважче – дочекатися, щоб вони хоча б пару днів промаринувалися. Друзі, це неймовірно смачно.